Всім привіт! Вас вітає Java конференція у місті Харкові. Сьогодні ми зібрали 250 інженерів із усього регіону. 11 топ-спікерів GlobalLogic із Харкова, Києва та Кракова із Польщі приїхали до нас для того, щоб прокачати усіх у Java. На самом деле, увидела больше, чем предполагала, и сама организация, и подход в очень высоком качестве. Больше всего понравился и запомнился спикер из Польши. Очень интересный, с таким фаном рассказал о Котлине. Мне кажется, в этом году намного больше интересных тем, ну, то есть уже два потока и вообще больше тем охвачено. И, в принципе, все доклады довольно интересные, то есть была даже сложность выбрать, на какой из стримов идти. Працює команда GlobalLogic, чудово працюють волонтери, спікери. Хорошо, що розбито на два стріма, що можна вибрати, куди піти, що послухати. І взагалі краще, щоб таких івентів було побільше.